Роль України у катастрофі літака рейсу MH17 розслідуватимуть Нідерланди. Таке доручення місцевий парламент дав голландському уряду. Чи можуть на щось вплинути результати цього дослідження, дізнавався Олександр Васильченко. Більше інформації про закриття повітряного простору на Донбасі в день, коли збили Боїнг, від слідства вимагали родичі загиблих. Тому парламент Нідерландів наполіг на додатковому неофіційному розслідуванні. Від самого початку, коли почалося розслідування цієї трагедії, родини загиблих людей почали ставити питання, чому повітряний простір в цьому районі не було закрито. Ми попросимо, щоб спеціалізовані слідчі органи провели таке розслідування, але воно не має жодного стосунку до тих процедур, які вже наразі здійснюються. Стив Блок зазначив, шкодує через те, що під час останнього обміну полоненими Україна передала колишнього командира ППО, так званої ДНР, Володимира Цемаха. Високо цінуємо те різноманіття контактів, що ми мали з Україною перед здійсненням обміну полоненими з РФ. І хоча Нідерланди хотіли побачити інший результат цього процесу стосовно пана Цемаха, але ми розуміємо, з якими об'єктивними труднощами зіштовхнулась Україна у цій ситуації. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко зазначив, притягнення до відповідальності винних у катастрофі – одне з головних завдань, над яким Україна, Нідерланди спільно працюватимуть. Але, на превеликий жаль, ця трагедія все ще з нами. Ті, хто винні в цій катастрофі, не притягнуті до відповідальності. І обидві сторони разом з нашими колегами з Австралії і з Малайзії ми працюємо над тим, щоб це нарешті справедливість була відновлена. 17 липня 2014-го Боїнг малайзійської компанії Malaysia Airlines здійснював рейс з Амстердама у Куала-Лумпур. Над територією Донецької області він був збитий ракетою з установки «Бук». Загинули всі 298 осіб, що перебували у літаку. У серпні того ж року створили міжнародну слідчу групу, до якої увійшли представники Нідерландів, Австралії, Малайзії, Бельгії та України. У липні 2015-го Росія заблокувала у Раді безпеки ООН пропозицію створити міжнародний трибунал з розслідування аварії MH17. Міжнародна слідча група офіційно оприлюднила свої результати, згідно з якими літак збили з ЗРК «Бук», привезеного на Донбас з території Росії. Суд над першими чотирма підозрюваними відбудеться у березні наступного року. Олександр Васильченко, Геннадій Анікєєнко, подробиці, телеканал «Інтер».